Дивися зінцем хаті, хлопчику малому, кличає горишка, тягнув санки з дому. Мамочка голубка, просить йому так мило, може б ти на речку погуляй спросила? Я не буду довго, зараз же вернуся, трошечки на речці в санках поважуся. Ну іди побігай, тільки я пронісся, де глядів поломку, санку не валіся. Радості роздолі, хлопчику малому, і не позаздросить в нього тепер нікому.